Олегу Ляшку неважливо, буде його радикальна партія в коаліції чи опозиції. А от Юлія Тимошенко висловилася чітко. В опозицію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» йти не збирається. Ба більше, допомагатиме президентові та новому парламентові. Втім, дехто з політологів вважає, Юлія Володимирівна ще може змінити свою думку. Три опозиції кардинально різних. Опозиційний блок, який матиме велетенську велику партію, велику фракцію в парламенті, який буде дуже гучний, який ідеологічно протилежний, який має серйозну базову підтримку в суспільстві, певній групі суспільства. Буде Ляшко, який дуже крикливий, який нагліший за неї. І буде вона. Стати другою або третьою в опозиції, ну, мабуть, не найкращий варіант для Юлії Володимирівни. Мені здається, що це менш імовірно, що вона буде в широкій коаліції. Я думаю, що цілком можливо, що «Батьківщина» буде в опозиції, але в такій, умовно кажучи, конструктивній. Так. Якщо раніше в опозиційному блоці говорили, що беруть курс на усунення чинної влади, то напередодні лідер цієї політсили Юрій Бойко заявив, що співпрацюватиме з провладними політичними силами. Мовляв, підтримують будь-яку ініціативу, спрямовану на врегулювання збройного конфлікту на Донбасі. А що стосується співпраці по питанням, які стосуються державної безпеки, благоустрою людей, яких-то питань, які пов'язані з життям нашої країни, то ми не становимося в позицію, на відміну від минулої влади, що чим гірше, тим краще для опозиції. Ні. Ми вважаємо, що ситуація в країні настільки серйозна, що по ключових принципових питаннях, від якої залежить майбутнє нашої країни, ми будемо приймати рішення таке, щоб підтримувало це майбутнє. Згідно з проектом коаліційної угоди, яку сьогодні запропонував президент, опозиції планують передати посади віцеспікера та голів кількох комітетів, зокрема з питань регламенту, свободи слова, культури і духовності, сім'ї, молоді та спорту, а також крісло очільника контрольної комісії з питань приватизації.